Чергову нагороду привезла Зоринка до Тернополя, цього разу з Польщі. Перше місце у категорії «Дитячо-молодіжні хори» у конкурсі церковної ортодоксальної музики. У фестивалі брали участь 22 аматорські професійні хори з Польщі, Білорусі, Болгарії, Естонії, Молдови, Росії та України. Зважаючи на серйозну конкуренцію, на перше місце керівники Зоринки навіть не сподівались. Ми дуже задоволені. Тому що, чесно кажучи, не сподівалися, що буде перше місце, тому що ми знаємо, який високий рівень цього конкурсу, які колективи туди приїжджають. І ну, наші діти знають свої сили і не образяться на мене, бо якби ми їхали повним складом, то ми б були впевнені в своїх силах. А тут ті маленькі діти, і ми так, знаєте, тут трошки... боязко було. До Польщі поїхало тільки 27 дітей. Інші вихованці Зоринки у той час складали іспити у школах. Проте, зізнаються діти, менший склад не став на заваді перемоги. Ми старалися вразити наших вчителів і старалися бути зайняти перше місце, щоб порадувати їх, віддячити за те, що вони нам зробили колись і що дали нам наші голоси. На конкурсі ми виступили, і потім ми дуже хвилювалися перед цим, але ми завжди приймаємо ті місця, які ми маємо, тому що хтось може бути за нас кращий, якийсь хор, або може бути трошки за нас гіршенький, але ми себе показали з хорошої сторони, що ми достойні першого місця. Окрім участі у фестивалі, розповідають вихованці, були екскурсії, інші виступи. Ми співали в соборі, якому вже 500 років. Нам він дуже сподобався, там дуже красиво, він відремонтований, і там дуже красиво. Ми ще відвідували заповідник, там були багато тварин, там були зубри, були вовки, ну і всякі інші. Там також дуже цікаво було. У нас була така можливість поспівати музей ікон, ну тому що там не дозволяє того, що там тихо і грає своя музика. А ми мали таку можливість, там співали твори, це була для нас така велика честь. Також ми співали в костьолі, там виступали ми і ще інші колективи, і це вже було ніби як просто, вже як це фестиваль. 2012 рік був плідним для Зоринки, зізнаються Анжела та Ізидор Доскочі. Лауреати фестивалю в Празі, унікальний виступ в парламенті Угорщини, участь у фестивалях в Німеччині та Польщі. Вже цього року Зоринка здобула перше місце на Європейському фестивалі «Я там, де є благословіння», який проходив у Тернополі. У традиціях колективу, повернувшись з-за кордону, презентувати концертну програму і тернополянам. Тому 2 червня в обласній філармонії вихованці Зоринки і не тільки демонструватимуть свої вміння тернополянам. В ньому візьме участь не тільки наш хор, ще буде співати камерний хор філармонії, тріо «Соловій Галичини» і симфонічний оркестр. Тріо «Соловій Галичини» – це наші випускниці. Запрошуємо всіх наших друзів, всіх поціновувачів хорового мистецтва на свято хорової музики. Вже сьогодні Зоринка отримала запрошення на ювілейний 35-й фестиваль духовної музики в Польщі. У школі продовжують наполегливо працювати, одночасно чекають і нових юних талантів.